У соборі Святого Мартина чимало відвідувачів. Люди прийшли послухати якісну музику та долучитися до благодійної акції «Влаштувати свято Миколая для дітей з багатодітних сімей гуртожитку на вулиці Токаря в Мукачеві». Рада, що такі концерти у нас в Мукачеві організовуються, тому що вони мають як естетичне виховання і дуже велике значення перед такими святами для всіх нас. Саме в цей момент серце людини відкривається і вона відкрита до таких заходів. Участвувати, послухати музику. І музику хорошо послухати. Дуже приємно, що в нашому місті таке проводиться свято. Це для душі. Чим побільше би таких мероприємств у нашому місті. Варто додати, серед відвідувачів концерту зустріли групу чоловіків із Луганщини, які долучилися до благодійної акції. Ми вперше взагалі в цьому мені дуже подобалося. Хороша ідея. Я привітаю тебе. Я у себе на батьківщині не відвідую такі, а тут мені подобається дуже. До культури більше, до духовності. Те, що чого не вистачає зараз. Виконавці різних напрямів та різних конфесій залюбки відгукнулися на пропозицію долучитися до благодійної справи. Це дуже добре, бо допомагає ми тим бідним. І ми все охотно приймаємо участь у таких благодійних акціях. Це вже не перший випадок. У нас церкви побратими, у нас міжконфесійних конфліктів немає. Допомагати – це саме головна мета, я думаю, кожного артиста, кожної людини – допомагати, навіть в Біблії написано, допомагати бідному. І чим можемо, тим допомагаємо. Ми допомагаємо тим, що ми своїм співом будемо запрошувати сюди гостей, які в свою чергу можуть допомогти бідненьким дітям. Най вони будуть здорові і щасливі, тому що новорічні свята – це свята, коли відбуваються чудеса. І ми хочемо, щоб чудеса відбувалися у кожного із нас. Класичні та сучасні твори звучали для поціновувачів якісної музики майже 3 години. Благодійний концерт і адвентський, так, тут все поєднання ще, що я хотіла додати, тобто поєднується українська мова з угорською, поєднуються різні конфесії, поєднується якби хорова класична музика, поєднується із більш сучасною, з гітарами. Тобто тут в концерті настільки різнобарний виходить концерт, що тут дійсно поєднання цього всього, не роз'єднання. За вилучені кошти від благодійного концерту влаштують майже 90 дітям, які проживають не у найкращих умовах у гуртожитку по вулиці Токаря, колишня Пісарєва. Ми це все розуміємо, що це, можливо, не влада тут винувата, а можливо, ті люди, які тут проживають. Антисанітарія, дуже-дуже не гігієна, там просто не можна підтримувати, неможливо. Газифікації зовсім в будинку немає. Ми плануємо закупити 100 подаруночків, 80 подаруночків для гуртожитку, для діточок гуртожитку і 20 подаруночків для онкологічного відділення дитячої лікарні. О 17 годині 19 грудня Святий Миколай прийде з подарунками до дітей гуртожитку по вулиці Токаря, а потім завітає до онкохворих у обласну дитячу лікарню, аби подарувати свято тим, хто найбільше цього потребує.